Колекція плазунів Миколаївського зоопарку поповнилася екзотичними тваринами. Серед них і пара синьоязиких ящерок-сцинків. Їх ще називають тіліква. Поширені в Австралії, Новій Гвінеї та на сусідніх островах. Молоду пару сцинків Миколаївський зоосад отримав на початку січня в результаті обміну на тонкохвостих полозів, які народились у звіринці в 2019 році. Це дівчинка і хлопчик, обом по 6 місяців. Зараз довжина ящерок 40 сантиметрів, однак вони можуть підрости. Максимальна довжина цих тварин становить 60 сантиметрів. Це австралійське животне, і ми знаємо, які там зараз проблеми виникли в цій країні, що там із-за пожежів. Погибло очень много животных, и я считаю, что не только зоопарки, а все те зоовыставки, которые содержат животных из этой страны, они просто должны помочь поддержать коллекцию тех животных и по возможности, если получится, да, сделать такие подарки той стране, то есть вернуть в природу животных, яких ми можемо розмножити. У зоопарку сподіваються, коли сцинки досягнуть репродуктивного віку, то складуть пару. Це може статися за рік. Але ми постараємося добитися, щоб вони у нас розмножились. Сцинки живородящі, так що я думаю, що у нас з ними все сложиться, як положено. Нужно посмотреть, як вони будуть кушати, що вони будуть кушати, тому що останній сцинк, який у нас жив, Фелікс, він у нас жив більше 10 років назад. З тих пор немножко помінялись условия содержання. Особливість цих тварин – широкий язик синього кольору. Також ящерки мають дуже розвинені очі з роздільними віями. Середовище проживання різноманітне. Це можуть бути пустелі, напівпустелі, сухі та вологі ліси. Раціон складається 50 на 50 з рослинних кормів та кормів тваринного походження. Але сцинки – не єдині плазуни, яких вдалося виміняти на полозів. В прошлом году мы взяли сцинков длинноногих, взяли мадагаскарских игуан. Получилось взять, обменять удавов на ковровых питонов морей Личейни. И, собственно, что у нас еще нового? Нового у нас появилась мексиканская змія королівська. Змію королівську-мексиканську виміняли на молочну змію Кембела для формування пари. Це вид поширений у Північній та Центральній Америці. Ареол існування, чагарники, сільськогосподарські угіддя також зустрічаються в лісах і болотистій місцевості. Живиться рептиліями та дрібними гризунами. Має яскраве забарвлення переважно білого, червоного та чорного кольорів. І з'явились замечательні малыши у ігуан мадагаскарських. Им у нас понравилось, взрослым особям, и они размножились, и, в общем-то, мы получили уже молодняк. Ігуанам вже близько півтора місяці, ці особини в майбутньому стануть парою. Близько місяця всі ці нові мешканці відділу акватераріуму перебуватимуть на карантині, після чого й зможуть побачити відвідувачі зоопарку. Наталія Якобсон, Олексій Семенуха для МСН.